Чорний. На чорний. А чорного у нас тут кольору немає. То ми на який кольор з тобою змінюємо? Червоний. Червоний. Заняття з пацієнтами дитячого психіатричного відділення проводить психологиня Тетяна Кудла. Це дівчинка. Поведінкові розлади особистості в неї. Ми так займаємося з нею на розвиток. Відмічаємо сьогодні кольора. 5 років, її в неї ще братик маленький вдома є, вона з мамою тут знаходиться. А цій пацієнтці 16 років. Вона каже, що лікується у лікарні вперше. Уколи роблять і таблетки дають. Вдруге перебуває на лікуванні у наново відкритому відділенні 17-річна хмельничанка. Дівчина розповідає, що її привезли сюди батьки. У мене було декілька спроб самогубства, і в цілому я себе почувала не дуже добре. Ми звернулися до психотерапевта тут, і один психотерапевт поставив мені біполярний розлад, а інший мені не говорить діагноз, в якого я зараз лікуюся. За 1.5 місяця я тут вдруге. Я сюди потрапила вперше через сварку з мамою. В мене була спроба самогубства, і мене сюди привезла швидка допомога. За словами лікарки-психіатрині дитячого психіатричного відділення Світлани Адамчук, найчастіше діти до лікарні потрапляють через сімейні сварки та проблеми у родині. Ці діти – батьки або позбавлені батьківських прав, або постійні конфлікти, або батьки, які випивають. Чи бувають і наркотики, зараз дівчинка одна є, мати вживає наркотичні речовини. Буває насилля в сім'ї. І в таких дітей, звісно, на цій основі виникають суїцидальні думки. І вони поступають вже з намірами суїцидальними. Дитяче відділення, яке перестало працювати через пандемію COVID, відновили свою роботу 16 січня, каже заступниця директора з лікувальної роботи Галина Голик. У ньому лікуються діти віком від 3 до 17 років. Поновило роботу в якості 20 ліжок для надання допомоги дітям. Не тільки тепер області, в минулому тільки область, звичайно, в більшості. Тепер, звичайно, з усієї України діти можуть госпіталізовуватися. І вже на сьогоднішній день госпіталізовано 14 дітей. Дітки є як із нашої області, так і дітки, які переміщені з інших областей України, звичайно, в більшості зон, де йдуть бойові дії. До локдауну дітям надавали допомогу у відділенні неврозів, розповідає директор Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Володимир Демчук. Зараз, коли вже все ж стало, кількість дітей збільшилась, які потребують психіатричної допомоги, а саме за рахунок як жителів нашої області, так і внутрішньо переміщених осіб, їх ця кількість збільшилась, ми вирішили зараз розпочати нову роботу відділення. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.